З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає. Я бажаю щастя, долі, добра в хаті і на полі. Всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час. Господарю і господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, й мирно до століт дожити. Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла. Щоб ваша хата килимами слалась, а м'ясо і сало у печі шкварчало. Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті папушки. Здоров'я доброго вам на весь світ, щоб жилось краще всім, аніж той рік. А ще ми вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї.